В Одеському парку «Юність» біля 8-ї станції «Фонтану» відкрили нове футбольне поле для всіх бажаючих. Це перший подібний спортивний об'єкт в даному мікрорайоні. У минулому році ініціативна група подала заявку на реалізацію даного проєкту. Місцеві жителі, студенти Одеської юридичної академії, які живуть в гуртожитку, розташованому неподалік, дуже активно підтримували цей проєкт та голосували за нього. Вдалося набрати велику кількість голосів, проєкт увійшов в десятку кращих в місті. От построїли цю площадку. Никто уже не посмеет поставить здесь какой-то ресторан или какое-то кафе, или какое-то казино, потому что уже есть спортивная площадка. У нас хороший опыт. Вот на 8-й станции Большого Фонтана мы высадили почти 20 тысяч деревьев и кустов. А вы знаете что? 10 лет назад здесь уже был проект на 8-секционный жилой комплекс, который бы стоял прямо на склонах. И мы все сделали для того, чтобы его здесь не было. За підтримки депутатів Української морської партії Сергія Ківалова було не тільки облаштоване спортивне поле. На прибережних схилах збудований оглядовий майданчик, а навколо висаджені дерева. Самое важное, чтобы вот это поле поставить на баланс обществу многоквартирных домов, ОСМД. Если мы поставим на баланс, а я думаю, что мы это сделаем, и сегодня мы обговаривали этот вопрос, то никто не заберет. А если какая-то другая организация возьмет на баланс спортивную площадку, они могут все, что угодно сделать. Больше того, нам сегодня нужно четко определить границы парка «Юность». Такие проекты, связанные со спортом, юридическая академия – не новшество. Студенты юридической академии всегда поддерживают спортивные начинания, которые есть в нашем вузе, и в первую очередь, конечно, ориентируются на руководителя вуза, на Сергея Васильевича Кивалова. Потому что детские площадки, футбольные поля, баскетбольные поля, спортивные секции – это прерогатива нашего высшего учебного заведения. И мы поддерживаем в этом Сергея Васильевича Кивалова, чтобы таких площадок было намного больше. Юні футболісти розпочали гру та забили перший гол у нові ворота. На свіжому повітрі, кажуть, тренуватися набагато краще. Тут же поряд, на схилах, на 8-й станції Великого Фонтану, проходить реконструкція спортивного комплексу Міжнародного гуманітарного університету, який також відкритий для одеситів. Открытие нового поля – это означает, что рождаются новые команды, будут рождаются новые футболисты великие. Может, кто-то из них станет лучше Роналду и Месси, получит золотой мяч и будет им гордиться вся Украина. Это радость и хорошее очень поле, качественный газон, и падать не больно. Тут отлично. Футбольное поле в таких условиях, это можно об этом только мечтать. Вот. Все здорово. Покрытие, можно упасть, покатиться, не больно падать. В открытых помещениях мы занимаемся зимой. У нас есть тоже прекрасная база, находится на 8-й станции Фонтана. Довгий час парк «Юність» перебував у занедбаному стані. А раніше активістів турбувало те, що територія парку не упорядковується належним чином, місця для прогулянок з дітьми та занять спортом не обладнані, та на додачу поряд виникли нові будівельні майданчики. Тепер з появою спортивного об'єкту ситуація повністю змінилася. Крайне важно, то, что Сергей Васильевич сегодня озвучил, и то, за что мы боролись, и то, что больше всего переживали. Сергей Васильевич пообещал, что это поле никогда не будет частным, что это поле будет на балансе или ОСМД, или общественной организации, без права осуществления коммерческой деятельности, что оно будет общедоступным, бесплатным для всех детей. То, за что мы переживали, то, за что мы боролись. И этот проект очень позволит продвинуться вперед для города и в целом для того, чтобы видеть, что это необходимо для детей. Цього ж дня відбувся черговий суботник на прилеглій території. Студенти Одеської академії Міжнародного гуманітарного університету разом з небайдужими одеситами прибирали сміття та висаджували нові дерева. Якщо кожен житель нашого міста висадить хоча б один цвіточок або одне дерево, то це буде великий вклад в озеленення. От у нас в університеті є такий девіз. Каждый студент должен высадить хотя бы одно дерево. И мы и весной, и осенью высаживаем соответствующие деревья. У зоні уваги народного депутата увесь Приморський район. Так, весняні суботники пройшли у дворах по вулиці Черняховського. Робота кипіла. Тут висаджували кущі та квіти, обкопували дерева, фарбували лавки, бордюри, паркани, лавки, турніки, пісочниці та гойдалки на дитячому майданчику. Також була проведена санітарна підрізка дерев. Ми хочемо зробити наш район краще, світліше, щоб діти з задоволенням приходили на дитячі майданчики.
А поки дорослі займалися благоустроєм двору, діти веселилися і добре проводили час. Для організації дитячого дозвілля були запрошені аніматори і клоуни. Саме він проводить ці всі як мероприятия для дітей. Він розвиває якби такий стиль направлення суботників, тому що він вже якби потухає, але ми все рівно бачимо, що він справляє всі свої сили на те, щоб возобновити це, якби цей рух. Крім цього, за ініціативи депутатів Української морської партії був проведений благоустрій пішохідної доріжки біля пологового будинку на Говорова. Подібні суботники продовжуватимуться і надалі, роблячи наше місто більш зеленим та затишним.